Сезон амброзії, підготовка шкіл до навчального року, грант на навчання дітей з особливими освітніми потребами. У студії новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Частина Вінниці все ще залишається без води. Через масштабний витік на магістральному водогоні діаметром 500 міліметрів в мікрорайонах Київська та Замостя відсутнє водопостачання. А центр міста з пониженим тиском. Як повідомляє комунальне підприємство «Вінницяоблводоканал», полагодити витік мають сьогодні. Вчора, 18 серпня, в неділю, надвечір мали сильний витік на вулиці Київській. Витік стався на магістральному водогоні великого діаметру 500 міліметрів. Бригада водоканалу до 2 години ночі лагодила цей витік, тому що без води залишилися вулиця Київська, Замостя і з пониженим тиском частково центра міста. Проте сьогодні на ранок, 19 серпня, маємо повторний витік. І знову мусимо перекрити водогін. Знову без води вінничани, які мешкають на Замості, на мікрорайоні вулиці Київської та частково центру міста із пониженим тиском. Лагодимо, працюємо, наразі відкачуємо воду, тому що витік дуже сильний, після чого зможемо дістатися безпосередньо місця витоку, ліквідувати його. Сподіваємося, що сьогодні, 19 серпня, до 8 години вечора повернемо людям воду. За минулу добу на Вінниччині рятувальники 34 рази виїжджали на ліквідацію пожеж. Більшість з них сталися в екосистемах області, охопивши понад 11 гектарів землі. У селі Тиманівка полум'я від сухої трави перекинулося на сусіднє подвір'я, знищивши гараж, піднавіз дровами та пошкодивши житловий будинок. Крім того, через коротке замикання електромережі сталася пожежа у квартирі в селищі Вороновиця. Вогонь також знищив господарські будівлі та сіно у селах Гоноратка, Осична та Бабчинці. На щастя, постраждалих від цих пожеж немає. Рятувальники закликають до безпечного поводження з вогнем. У випадках загорянь важливо одразу ж повідомляти службі порятунку. Небезпечна для алергіків амброзія почала активно цвісти на Вінниччині. Ця рослина не тільки виснажує ґрунти, а й викликає бронхіальну астму у людей, які мають алергію. Пилок амброзії вражає верхні дихальні шляхи, трахею, бронхи і легені. У деяких випадках алергія на амброзію може призвести до астматичних нападів. Як вберегтися від негативного впливу цієї рослини, розповість Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас. Вітаю. Коли ж, власне, розпочинається активне цвітіння амброзії? Ну, якщо говорити по місяцях, то якраз липень і серпень – це якраз найбільші місяці, але свого розквіту, скажімо так, цвітіння – це буде саме пік і впливу на людину – це саме буде вересень. Хоча і продовжуватися цвітіння може до впритул до приморозків. І тому, звичайно, люди, які мають підвищену алергізацію організму, мають про це думати і дбати про засоби захисту. Які можуть бути симптоми алергії саме на амброзію? Це трохи специфічна алергія, оскільки це взагалі амброзія полинолисна, вона один із найагресивніших рослинних алергенів для людини. І дуже на початках дуже схоже на звичайний нежить. Да? Тобто це може бути і насморк, це може бути першіння в горлі, це може бути головний біль, це може бути з носу це додаткові виділення. Впритул це може бути, але в подальшому воно може важче бути перебіг і саме може бути задишка впритул до симптомів, схожих до ознак, схожих до бронхіальної астми. Але головна різниця – те, що нежить, як зазвичай, проходить 5-7 днів, але тут зовсім інакша ситуація, і тут оця в лапках нежить може тривати до того моменту, поки буде контакт з алергеном. І тому, звичайно, потрібно в таких випадках терміново звертатися до лікаря і переважно більшості, звичайно, консультуватися у лікаря безпосередньо алерголога. А скажіть, будь ласка, цей нежить, він буде з кожним днем посилюватися, чи він буде на якомусь одному, якомусь рівні триматися? Насправді, він то може бути хвилеподібно, але це буде залежати від того, скільки додатково алергена буде потрапляти в організм людини.
Цей пилок амброзії, він дуже чим небезпечний для людини, тим, що він ці насіннячка, вони мають шипи. І ці шипи просто прикріплюються до сльозової трахеї бронхів. І тоді ми, і чим більше буде накопичення цього пилку в легенях, в легеневій системі, тим, звичайно, буде більше якби накопичування і поступово погіршуватися, скажімо так, захворювання у людини. Тобто таким чином через нежить організм буде намагатися позбутися цього пилку? Так, воно буде намагатися позбутися, але це поки не буде фізичного обмеження впливу, ніякого полегшення не буде. І тому, звичайно, потрібно в першу чергу, якщо щодо цього, це перервати контакт з алергеном. Це, звичайно, якісь симптоматичні протиалергічні препарати. І вже в третій захід – це саме така антигістамінна йде терапія, і не тільки антигістамінна, а вона йде як проти алергії, і вона тільки під наглядом лікаря-алерголога, тоді, коли ми поступово вводимо алерген і для виробки толерантності, да? І тоді в кінцевому результаті, коли людина вже не буде реагувати на цей пилок. Як я розумію, це ви говорите про способи, як попередити вплив на організм цієї рослини. Це вже скоріше не тільки як попередити вплив, як попередити вплив з одного боку, але ми не говоримо зараз про обмеження, як забезпечити недоступ алергена до людини. Це саме вже, як ми говоримо, лікування симптомів або лікування безпосередньо причини. А от як вже обмежити доступ... А якщо ми вже будемо говорити про доступ до людини, то тут є кілька заходів, засобів, які людина має особисто для себе зробити. А саме, якщо людина знає, що є така підвищена реакція на цей алерген, то потрібно обмежити гуляння. Особливо це стосується на свіжому повітрі, особливо в ранковий день. Гуляти переважно або в вечірній час, або після дощу. Це мають бути, якщо вже зовсім дискомфортно, носіння масок. Наступне, це, звичайно, мають бути окуляри з великим склом для того, щоб обмежити доступ потрапляння на слизові оболонки людини. Частіше мити руки, після довгих прогулянок взагалі приходити додому, міняти одяг, приймати душ. І це таким чином ми зможемо, скажімо так, обмежити вже вплив на людину. Я вам дякую за інформацію. Бажаю здоров'я. Дякуємо. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Стан сповіщення повітряної тривоги, шляхи евакуації, системи вентиляції, облаштування медичних постів та дотримання правил пожежної безпеки. Усі ці заходи безпеки перед початком навчального року перевіряють у школах Вінницької області. Спеціальна комісія, до складу якої входять працівники Департаменту освіти та ДСНС, обстежили уже понад 400 ліцеїв області. Керівники деяких навчальних закладів отримали приписи щодо неправильно встановлених вогнегасників та відсутність пожежної сигналізації, а також про необхідність проведення ремонту деяких споруд. Система оповіщення повітряної тривоги працює бездоганно. У 33-му ліцеї міста спеціальна комісія перевіряє роботу системи сповіщення, вентиляції, облаштування медичних постів та дотримання правил пожежної безпеки. Наприклад, в аудиторіях я звертаю увагу на наявність стандартних учнівських меблів, на їхню різнорозмірність, на дотримання відстаней встановлення. От, наприклад, відстань від першої парти до дошки повинна встановити не менше, ніж 2,40. Забезпечення лівостороннім природним освітленням. До речі, в цьому класі виконано пропозицію, тому що минулого року було зауваження. Тут було правостороннє природне освітлення. Працівники ДСНС перевіряють саме дотримання у школі правил пожежної безпеки, а саме пожежну сигналізацію і встановлення вогнегасників. Є таблиця
Є в нас наклейка з результатами проведення технічного обслуговування. Відповідно, щорічно потрібно проводити технічне обслуговування вогнегасників, план схеми евакуації, інструкції з пожежної безпеки. До початку нового навчального року залишилось 2 тижні. І за цей час спеціальні комісії мають перевірити усі навчальні заклади області. Підготовка тривала не один тиждень. Ціле літо весь колектив був залучений до того, щоб 1 вересня школа відкрила свої двері для своїх майже 1500 учнів. Це вимагає великих зусиль, адже на першому плані зараз безпека дітей. Тому ми приділяємо величезну увагу саме пожежній безпеці, всім дотриманням санітарним вимогам. Спеціальна комісія, до складу якої входять працівники департаменту освіти, поліцейські, спеціалісти Держпродспоживслужби та ДСНС, обстежили уже понад 400 ліцеїв області. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». У Вінницькій громаді 35 шкіл готові прийняти учнів на офлайн-навчання або ж змішане. За парти учні зможуть сісти лише при умові, якщо школа має укриття. У ліцеях, які не мають сховища, будують протирадіаційне укриття. За 2 тижні школярі знову сядуть за парти. Цього року 35 ліцеїв Вінницької громади зможуть працювати у звичайному режимі. І для того, аби забезпечити очний навчальний процес, школи повинні мати найпростіші укриття. Всі підуть в школу або в офлайн-режимі, або в змішаному форматі. Все залежить від місткості укриття, від кількості місць в укритті. В 22-му році, в 23-му році Вінницька міська рада активно пристосовувала підвальні, напівпідвальні, цокольні приміщення в найпростіші укриття, для того, щоб діти могли вийти на навчання хоча б в змішаному режимі. Школи, які не мають власного підвального, напівпідвального чи цокольного приміщення або ж укриття в радіусі 500 метрів, навчаються у змішаному форматі. Таких шкіл у Вінниці 6, і там будують сучасні протирадіаційні укриття. Так, у 23-му ліцеї до кінця навчального року планують завершити ремонтні роботи. Бомбосховище розраховано на 3 входи, один із них інклюзивний. Всередині будуть навчальні приміщення, їдальня, санпости та вбиральні. Будівництво укриття почалося восени 23-го року. Плануємо, я так думаю, що вже в цьому навчальному році ми будемо використовувати укриття. 977 учасників освітнього процесу можуть одночасно перебувати в укритті, при традиційному укритті. І зрозуміло, що оскільки в закладі навчається 1250 дітей, то заклад буде працювати у 2 зміни. Минулого року вінницькі ліцеї були на очному навчанні та змішаному. Більшість батьків прагне, аби діти ходили саме до школи, де є безпечні укриття. У мене є старша донька, і ми були на онлайні, на офлайні, то нам краще ходити офлайн, тому що це трошки збільшена концентрація, і соціалізація більша. І, в принципі, ми ходили, відвідували школи, в яких є укриття, тобто з цим проблем ніякого не було. Щоб діти відвідували школу. В них там є якісь, вони спілкуються між собою, якісь захоплення нові в них з'являються, якісь нові друзі. Я вважаю, що це краще. Тим, що діти общаються друг з другом, у них є общення, і вони якось себе більш комунікують, утром вставати, кудись йти, а так онлайн вони собі сидять в своїй атмосфері, нікуди не виходять. І не приймається так матеріал. З укриттям це, мабуть, краще, бо так спокійніше батькам. Школи, у яких є укриття, будуть навчатись у штатному режимі. Продовж 2 тижнів бомбосховища будуть перевірятись відповідними органами на безпеку. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина». Благодійний захід для військових, ветеранів російсько-української війни, а також їхніх родин напередодні Дня Незалежності організували у Гайсинському районі. Понад 100 захисників влаштували дружні змагання з волейболу та тенісу, а малеча взяла участь у майстер-класах, вчилась надавати домедичну допомогу. Різноманітні майстер-класи для дітей та дружин захисників, теніс, волейбол та концертна програма. В Гайсинському районі для ветеранів російсько-української війни, військових та їхніх родин організували благодійний захід, аби психологічно розвантажити військових та надати можливість провести час з рідними. Захід взагалі націлений для того, щоб приділити увагу військовим, ветеранам, їхнім сім'ям, дітям. Тобто цей захід має дати зрозуміти, що воїни, які сьогодні захищають нас на передовій,
їхні сім'ї, їхні родини, їхні діти не залишаються поза увагою. Олена Бартко на благодійний захід прийшла разом зі своєю 12-річною донькою Іванкою. Жінка уже 2 роки, як втратила на війні чоловіка. Зараз з ворогом на передовій бореться її старший син, який пішов на захист країни добровольцем. Донька не сильно хотіла, бо вона недавно приїхала з табору, вона ще там була, але я просила, давай поїдемо, подивимося. Їй дуже сподобалося, я перший раз в житті макраме спробувала, і вроді би виходить. Дружині захисника, який нині боронить нашу державу від ворога, Яні Горбатюк, разом з 2 доньками стала до вподоби арт-терапія. Розмальовуючи разом камінчики, родина перезавантажується від важких думок про свого захисника. Тема війни і любові до України в нашій сім'ї – це взагалі особлива тема. У нас день починається з того, що ми читаємо молитву, і ввечері закінчується тим, що ми читаємо молитву. Захід організувала одна з громадських організацій, яка допомагає військовим адаптуватися у цивільному житті, надаючи психологічну підтримку та допомагає з працевлаштуванням. Спільно з спілкою учасників бойових дій АТО Гайсина та Гайсинського району. Наша організація дуже багато допомагає військовослужбовцям, родинам військовослужбовців, внутрішньо переміщеним особам. У нас дуже є багато програм, щоб нашим ветеранам, які повертаються додому, щоб їх якомога комфортніше інтегрувати в суспільство. На місці, де провели благодійний захід, в майбутньому планують облаштувати реабілітаційний комплекс для військових. Раніше це був тут, можна сказати, закинута територія, отут територія закинута, там було таке з неприємним запахом болото, все заросше чагарниками, бур'янами. От, ну, коли виникло питання про створення, ми спочатку називали його реабілітаційно-оздоровчого центру для наших хлопців, які повертаються з війни, для того, щоб вони мали можливість приїхати з сім'єю, відпочити, провести своє дозвілля, половити рибу, пожарити шашлики. Більше 100 військових відпочивали з побратимами, спілкувались, відвідували майстер-класи та грали в теніс. Бажано, так, частіше. Хоча б військові могли б десь відпочити і відволіктися від цієї суєти. На благодійному заході була представлена виставка військового знаряддя, а ще виступи творчих колективів та духового оркестру Збройних сил України. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Вчителька-дефектологиня і Жмеринського інклюзивного ресурсного центру Оксана Сімонова виграла грант, завдяки якому реалізує свій проєкт, спрямований на навчання дітей з особливими освітніми потребами, навичкам соціально-побутового орієнтування. Тобто діти вчитимуться самостійно готувати їжу, користуватися посудом. Крім того, вони опановують сервірування столу та інші важливі навички. З нами на зв'язку Оксана Сімонова, фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру Жмеринської міської ОТГ. Вітаю вас. Вітаю вас, студія. Скажіть, будь ласка, як виникла ідея створити такий проєкт? Ми з колегою давно мріяли придбати мультипіч для наших занять, тому коли побачили конкурс від громадської організації «Ми вінничани», то без вагань прийняли в ньому участь. Коли виклали список переможців, була приємно здивована, що знайшла серед них своє прізвище. До останнього не вірила в свою перемогу, поки не зателефонував представник організації та не запросив на вручення сертифікатів. Розкажіть, будь ласка, як, власне, проходить реалізація цього проєкту? На виграні грантові кошти в проєкті «Професійне зростання» я закупила електроприлади, зокрема мультипіч, для проведення корекційно-розвиткових занять з соціально-побутового орієнтування дітям з особливими освітніми потребами. Нещодавно було проведено перше заняття, на якому діти з особливими освітніми потребами з Центру соціально-психологічної реабілітації змогли самостійно приготувати кондитерські вироби, отримати корисні навички та море позитивних вражень. Яка користь від даного проєкту для діток?
Даний проєкт допоміг зробити заняття для діток ще більш корисними, цікавими та різноманітними, адже тепер відкриваються ширші можливості пізнавати світ кулінарії та отримувати нові навички приготування їжі. На вашу думку, саме як спеціаліста, наскільки важлива роль дефектолога для дитини з особливими потребами? Основною метою занять, які проводить вчитель-дефектолог, є підготовка дітей з особливими освітніми потребами до самостійного життя. Заняття передбачають як соціальну інтеграцію таких дітей в сучасне суспільство, так і навчають їх самостійно вирішувати життєво необхідні побутові завдання, зокрема приготування їжі, сервірування столу, прибирання, догляд за собою, а також вміння налагоджувати комунікацію з іншими людьми та бути серед соціуму. Тому роль вчителя-дефектолога є досить важливою. Я вам дякую. Дякую вам. Оксана Сімонова, фахівець, консультант інклюзивно-ресурсного центру Жмеринської міської ОТГ, була з нами на зв'язку. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.